Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Залужний заявив Зеленському, що не буде триматися за посади, не буде влаштовувати шоу та цирки. Але відверто розпише народові про зрадників та кротів. Та як перешкоджали його роботі у штабі, час ігор закінчився. Президент Зеленський обрав сторону. Про зраду пише політолог Віталій Бала. Останнім часом багато говорилося і писалося про зраду чи не зраду, але то було таке, тепер то не таке. Зеленський, який не має зеленого поняття у військовій справі, звільнив головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного, призначив генерала Сирського. Про Сирського навіть не хочу нічого писати. Всі, хто спілкується з нашими захисниками і захисницями, все знають про нього. Коли перед керівництвом генерала Залужного було звільнено 50% захопленої української території з початку широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, то Зеленський про це заявляв як про успіх, а тепер звільнив успішного генерала. Сьогодні Зеленський всім продемонстрував, що він не лідер нації. Він не глава держави, він заздрісна, закомплексована, нікчемна людина. Він для мене є ворог України і не тільки тому, що звільнив Залужного, а тому, що не звільнив Єрмака і К. Який і потрібно було звільняти, а всі ці красиві слова і заяви, які сказав щойно у зверненні, нехай засуне собі у сраку. На жаль, тепер у нас все буде дуже хуйово. Хуйло плескає, кричить Зеленому на біса. Про майбутнє генерала Залужного, на мою думку, генерал жодним чином не має співпрацювати із зрадниками на Банковій. Це по-перше. По-друге, він має докласти максимум зусиль, щоб військові не демотивувалися. По-третє, генерал може, як людина, яка має особисті гарні стосунки з воєначальниками країн-членів НАТО, має заявити, що буде займатися поставками необхідної зброї для ЗСУ. По-четверте, генерал тепер стає політиком і повинен дотримуватися інформаційної гігієни. І по-п'яте, генерал вже зараз має збирати свою команду. Все буде Україна. Підхоплює дані слова і екс-генпрокурор та військовий Юрій Луценко. З 24.02.2022 або більшості українців прийняло правило, яким би не був президент Зеленський раніше, тепер він лідер воюючої країни. Мені відклали питання корупції його оточення, його політики, яка різниця. Його пошуків миру в очах Путіна, замороження ним військових ракетних програм, розведення військ з напрямків ворогу удару, про які 4 місяці попереджали союзники. Ми всі діяли так, як мав діяти народ у війні за виживання своєї країни. Але президент не змінився. Перший рік він був суперкорисним як спікер нації, і світ захоплено аплодував йому та українцям. Але коли аплодисменти стихли, коли прийшов час непублічної і делікатної роботи з міжнародними партнерами, важких кабінетних нарад з носіями різних стратегій, час взяти відповідальність не тільки за перемоги, але й за невдачі, виявилося, що Зеленський не змінився. Він хоче бути єдиним актором свого шоу будь-якою ціною. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!